Задля убезпечення сил оборони на Черкащині, як і по всій країні, впроваджують нове обмеження. Відтепер заборонено використовувати відеореєстратори на дорогах і об'єктах інфраструктури. Про це повідомляє голова Черкаської обласної військово-цивільної адміністрації Ігор Таборець на своїй сторінці у Фейсбук. Заборона фіксації стосується фото та відеозйомки доріг загального користування, об'єктів загального призначення, об'єктів інфраструктури, блокпостів, укріплень, розташування, зосередження чи приміщення військових частин підрозділів сил оборони. Будьте свідомими, безпека понад усе, закликає Ігор Таборець.